з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. Працюємо для вас попри темряву, щоб ви були в курсі усіх головних подій. 15 грудня на Дніпропетровщині екстрені вимкнення світла. Графіки стабілізаційних та аварійних знеструмлень, складені раніше, не діють, повідомляють у ДТЕК. Однак, коли світло з'явиться, вмикати прилади треба теж правильно. Через 15-20 хвилин після повернення живлення акцентують електрики. А найбільш затратні електроприлади вмикати в останню чергу. На першому місці серед енергопожирачів – електроплита. Багато енергії тягнуть також праска з феном та електрочайником. У перші хвилини повернення світла варто почекати з обігрівачами, бойлерами, пилососами. Такі правила – не примха, а необхідність, аби уникнути аварій. Поступове заживлення допоможе розвантажити місцеві трансформатори і вберегти їх від стрибків напруги. Вихід на лід заборонено. Наразі водойми Дніпропетровщини скував мороз, тож рятувальники нагадують, що не кожна крига здатна витримати вагу людини, навіть маленької дитини. Тому закликають не виходити на лід. Ба більше, не слід чимдуж бігти на зимову риболовлю чи влаштовувати розваги на кризі. Зранку росіяни уже кілька разів обстріляли Нікопольщину, поцілили градами та важкою артилерією по Червоногригорівській, Нікопольській та Мерганецькій громадах, повідомив очільник обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Поранені двоє людей – 66-річний чоловік у лікарні, 67-річна жінка лікується удома. Є понівечені будинки та електромережа. Гатили окупанти по Нікопольщині і протягом ночі по громадах прилетіли щонайменше 40 ворожих снарядів. Внаслідок обстрілів у Марганецькій громаді пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди та газогін. У Нікополі понівечений інфраструктурний об'єкт та у Червоногригорівській громаді пошкоджені лінії електропередач та житло. Зараз рятувальники продовжують обстежувати території, які ворог накрив вогнем, та з'ясовують всі наслідки атак. Знайшли зброю, георгіївські стрічки та російські паспорти. Це результати обшуків, які СБУ провела в офісах та квартирах представників заборонених Компартії та партії «Русь-Єдина» у Києві, Дніпрі і Кривому Розі. Крім того, працівники Служби безпеки виявили склади з прокремлівською літературою, агітаційними листівками із символікою тоталітарного режиму СРСР і методички російських пропагандистів. У них рашисти закликають до підтримки окупаційних угруповувань Росії і надають рекомендації щодо насильства Хмельницького захоплення влади в Україні. Усі вилучені матеріали направили на експертизу. За оперативною інформацією, функціонери КПУ планували використати весь арсенал пропагандистських засобів для проведення агітаційно-масових заходів на підтримку ворога у разі захоплення Києва і Дніпропетровщини. Наразі у межах кримінального провадження, розпочатого слідчими Служби безпеки за статтею 109, дії спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади, Кримінального кодексу України, тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин правопорушень і притягнення до відповідальності винних осіб. На піцу із своїм улюбленцем. В одному зі львівських кафе у меню з'явилась нова страва – докс-піца. Неочікувана пропозиція для власників чотирилапих. Адже тепер в Україні є місце, де можна повноцінно пообідати в компанії пухнастого друга. Серед інгредієнтів – натуральні продукти, а весь прибуток заклад передає до львівського притулку тварин. Як готується докс-піца та яку чотирилапі полюбляють найбільше – дивіться далі. Наша спецкореспондентка Лада Донець зі Львова. Мася піца. Мася, будемо їсти піцу? Будемо їсти піцу? Так, будемо їсти піцу. Чотирирічна Мася ще той гурман. У їжі вона дуже вибаглива, але персональну піцу наминає залюбки. На даний момент ми вже дві піци з'їли, і при тому, що вона їсть все фактично в тій піці. І подобається, і коли ти знаєш, що ти, купляючи цю страву, допомагаєш не тільки своїй собаці, коли ти знаєш, що ці кошти йдуть на допомогу іншим тваринам, тим більше знаючи, яка зараз проблема з тваринками, які залишилися без господарів, це дуже... Дуже класно, дуже круто. Світлана ретельно вивчила склад піци, перш ніж пригощати нею свою улюбленицю. Сподобався, а головне – масі. 300 грамів вистачає, щоб наїстись, ще й трохи залишається. Складники коржу – це в нас куряча печінка перебита, морквяний фреш, так як він корисний для зору, так як для людей, так і для собак, рисове та гречане борошно,
і яйця. І всі інгредієнти, які ми даємо до цієї піци, ми протестували з свого роду дієтологами та нутриціологами. Воно все затверджено, все корисно, без всяких домішків. Також ми випікаємо її без будь-яких дріжджів або стартерів. Після випікання піцу ставлять вистигати на хвилин 15, адже собакам гарячого не можна. Також обов'язково знімають шкірки з помідорів, щоб не застрягли в зубах. Першу докс-піцу львівські кухарі приготували наприкінці листопада. Нині число проданих дійшло вже до 30. Коли приходив наш шеф-кухар і казав, типу, а скільки зробити заготовок? Ми так думали, скільки ж дійсно. Як буде продаватися. То першу заготовку ми продали за 1.5 дні. І це прям було дуже вау. У нас такі собачок, вони більш вибагливі до того, що їм давати, ніж відверто мами, які годують своїх діточок. Зараз ініціативу тестують у Львові, а після Нового року планують впровадити ще й у столиці. Весь прибуток від Докс-Піца заклад перераховує на потреби львівського притулку «Домівка врятованих тварин». Його волонтери вже понад 4 роки рятують тварин. А з початку Великої війни евакуюють їх із зони бойових дій та прилаштовують у добрі руки. Ми функціонуємо за рахунок людських донатів, відповідно, дуже потребуємо допомоги такої, як придумали дівчатка. В принципі, це перший старт таких піц у Львові. Я ще такого не чула. Особисто я є власником 5 собак. І з залюбки їм куплю такий смаколик і таким самим чином прийму участь у акції. 30 грудня, рівно за місяць після старту ініціативи «Докс-Піца», власники львівського закладу перерахують весь прибуток від продажу новинки на потреби домівки. Долучайтесь до благодійності і ви. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Обійдеться у копійчину. Цьогорічний новорічний стіл українцям коштуватиме не більш ніж 40% дорожче. Це підрахували в Інституті аграрної економіки. Відтак, за новорічне меню на родину з 4 людей доведеться викласти з гаманця майже 3 000 гривень. Сім'ям, які мають можливість купувати делікатеси, доведеться додатково заплатити ще майже 500. За розрахунками науковців, 3 кілограми салату олів'є коштуватимуть практично 300 гривень, що на 40% більше, ніж під час святкування 2022-го. Здорожчає і вартість оселедцю під шубою. Витрати на м'ясні продукти зросли удвічі. За словами економістів, такі ціни – наслідки війни. Особливо це відчутно в зонах бойових дій, тимчасової окупації, великого скупчення переселенців. А відтак, більшість українців будуть змушені заощаджувати на традиційному наборі продуктів. У різдвяний вікенд паровозом. «Укрзалізниця» запрошує провести новорічні свята на Гайворонській вузькоколійці, що на Кіровоградщині. Це маршрут з полученням Гайворон-Бершадь. Родзинка шляху – вузькоколійка, 75 сантиметрів замість 152. Вузькоколійна залізниця немов іграшкова, а кінематографічності додає старовинний німецький паровоз. Ретропотягу 70 років, але він продовжує возити пасажирів у святкову магічну атмосферу. У листопаді паровоз вже двічі їздив цим маршрутом. Наступний тур – 24 грудня. Під час подорожі пасажири зможуть скуштувати гарячу уху та куліш зі шкварками на березі Південного Буху, потрапити на екскурсію до локомотивного депо та дізнатись більше про роботу раритетної вузькоколійки. А ще на гостей чекають танці, українські пісні. Можна буде й проїхатись на унікальній автоматрисі. Квиток на різдвяний рейс в обидва кінці – 215 гривень. Його придбати можна у чат-боті або на сайті «Укрзалізниці». Є окремий трансфер до Гайворона з Києва та Вінниці. Банк Латвії присвятив Україні колекційну монету. Її номінал – 5 євро, а дизайн срібника розробив український художник Сергій Майдуков. На аверсі монети художник зобразив голуба миру, а на зворотному боці написав «Воля» латинською мовою та «Латвія – Україні». Таких колекційних монет Банк Латвії випустив 8 тисяч, а от придбати в одні руки можна буде не більше 5 монет. Стартує продаж від сьогодні, 15 грудня. Частина вирочених коштів піде на допомогу Україні. Роз'єднані війною. Від сьогодні в Україні можна передзамовити офіційно новорічну марку. Про це повідомив гендиректор «Укрпошти» Ігор Смілянський. Автор малюнку, за який проголосували 15,5 тисяч українців, 11-класниця з Миколаєва Валерія Михайлова. Вона намалювала дівчину та військового, які через війну змушені зустрічати Новий рік нарізно. Вона вдома на самоті, а він на фронті. На зображення додали поле бою, вкрите снігом та запалені свічки.
Продовження історії на конверті та листівці. Продаж новорічної марки, роз'єднані війною, у понеділок 19 грудня. Наклад – 720 тисяч. Нагадаємо, у фінал конкурсу новорічної марки потрапили 5 ескізів. «Дитячі мрії», «Колядники» і «Український воїн», «Щастя – це бути разом», «Роз'єднані війною» і «Під захистом Святого Миколая». Перемогу здобула саме робота «Роз'єднані війною». На цьому я прощаюся з вами. Нехай попри все палає вогонь вашої душі. Більше читайте на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на YouTube. Впевнено крокуємо до нашої перемоги. Ми – мужня країна, Україна!